Тому що Оксана, розкажіть, будь ласка, про цю роботу. Цю роботу я робила для своїх дітей. Це робота зроблена не традиційно. Якщо прийти в церкву, цю роботу не візьмуть. Але мої діти хотіли мені, щоб я зробила роботу для них, щоб на цій роботі було зроблено таким образом, що можна було сказати, це дівчина, це хлопчик, тому що, звичайно, ти бачиш Святу Марію, і вона держить маленького Христоса, маленького Ісусика, але немає, щоб вона держала дівчинку, і моя дівчина хотіла щось, щоб напоминало, якщо вона подивиться, це була робота для неї. Але також, якщо подивитися на неї, то це, можливо, це хлопчик, можливо, це дівчинка. Дитина, просто дитина. Просто дитина, так. Добре, дякую, пані.